Гуртожитки, навчальні заклади, школи і садочки Закарпаття з початком війни слугують житлом для вимушених переселенців, що приїжджають до нас з усіх гарячих точок України. Закарпатці відкривають свої двері для всіх, хто змушений був тікати від ворожих куль і снарядів. Кожна громада активно займається допомогою, приймають переселенців, надають їжу, одяг, медикаменти та інші необхідні речі, підтримують морально. Волонтерський рух Закарпаття відомий далеко за межами області, хоча в нас не ведуться активні бойові дії, проте Закарпаття щоденно робить свій внесок до наближення перемоги України. Саме тут, в цей нелегкий час, трудяться всі, хто може продовжувати свою роботу в умовах воєнного стану. У міру своїх можливостей ми прагнемо допомогти кожному, хто потребує допомоги і підтримки. Це Ліза. Вони з мамою та маленькою дитиною приїхали з Києва. Ми приїхали з Києва. Ми до останнього намагалися залишитися там з родинами, з чоловіком, але, на жаль, вирішили все-таки їхати. Прийняли нас дуже добре. В принципі, страшно було тільки в потязі, тому що в потяг потрапити було дуже важко, в евакуаційний. Дуже багато людей, і жінок, і дітей, і собак, і чоловіків, і всі разом, і всі на кучі. Це було дійсно страшно. Тому що з малою дитиною, коли давка, і потім виходити з вокзалу. А цих людей поселили в одному з закладів Виноградівщини. І вони неймовірно вдячні за дах над головою і мирне небо. Я очень благодарна местным жителям, властям за то, что нашли возможность в такое трудное время нас всех разместить. Здесь мы чувствуем себя практически как дома. И кормят, и есть где спать, и есть где принять душ, скажем так. Это очень оценимо вот в такую трудную минуту. Хтось потрапляє у приватний сектор, хтось до закладів, які по всій області переобладнали під тимчасове житло. Проте всі пам'ятають, звідки приїхали і від чого втекли. Нас годують тричі в день, діти граються, діти вже звикли до тиші. Вони вперше почали спілкуватися між собою, гратися. За це дуже вдячні адміністрації, за харчування, за прихисток, за ліжка. І таких історій безліч. Вони надихають нас працювати ще потужніше, допомагати ще більше. У цей час кожен прагне бути корисним своїй країні і долучитися до різного роду добрих прав. Хтось воює з ворогом на передовій, інші забезпечують економічний розвиток країни навіть в умовах війни. Саме через Закарпаття поставляється основна маса гуманітарної допомоги з-за кордону. Наша легендарна 128-ма бригада мужньо боронить країну від російського загарбника. Проте не всі залишаються вдячними. Днями в соцмережах з'явилося відео, яке просто обурило користувачів та сколихнуло спільноту. На Закарпатті дуже багато класних людей, їх процентів 30. А процентів 70 реально невоспитане, низкоразвите, неосознане бидло. Хоча вони нас називають зашаними, але я би поспорила. Ми хоча б київляні, одесити, харківчані, навіть донецькі. Воспитані люди. Не всі однаково оцінюють ситуацію. Війна війною, но іноді так хочеться, щоб тобі зробили приємно. Можливо, переселенцям таких поглядів варто було б шукати прихисток не в західних регіонах, а в Росії. Адже тільки там людей ділять на відсотки і сорти. Всі люди різні. Безумовно, негідники зустрічаються як серед закарпатців, так і серед приїжджих. Але не можна негативно характеризувати всіх, якщо вас образила одна конкретна людина. Закликаємо відставити свої власні амбіції та меркантильні інтереси. Ми всі розуміємо, що в країні складний період. І всі повинні спільно докласти зусиль для нашої майбутньої перемоги над ворогом. Хай добро залишається добром, а Бог усіх розсудить.